ти, Юрій, свої добрі волі, інспримусно маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину, цю Ірину, що тут її перед собою бачиш, так чи знаєш? Так. Чи не обіцявся іншою дружитися? Ні. Чи ти, Ірину, своїй добрій волі, а неспримусно маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Юрія, що тут перед собою бачиш, так чи знаєш? Так. Чи не обіцялася іншому дружитися? Ні. Блаженні. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, і в ім'я Отця і Сина Святого Духа, і Отця і Сина Святого Духа. Заручай, Царя Божий, за рабою Божою Іриною, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. За дружину. За дружину. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність. Чесність подружню. Чесність подружню. І не залишу тебе ж до смерті. І не залишу тебе ж до смерті. Цьому допоможи мені Боже. Цьому допоможи мені Боже. Тройці святі єдині. Тройці святі єдині. І всі святі. І всі святі. Я Ірина. Я Ірина. Беру собі тебе, Юрію. Беру собі тебе, Юрія. За чоловіка. За чоловіка. І обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність. Чесність подружню. Чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерті. І не залишу тебе аж до смерті. Цьому допоможи мені Боже. Цьому допоможи мені Боже. В Тройці святі єдині. В Тройці святі єдині. І всі святі. І всі святі. Та ще Бог зібрав мене, нехай розлучає недостойні слава Божої дальше вас. Святе Подружжя Влади і Церкви, Святої Православної, благословляй у ім'я Отця і Сина. І Святого Духа. Амінь. Господи, помолимо. Вінчай, Царя Божий, Царя Божий, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будьмо уважні, миру всім.
будемо уважені. Одного разу було весілля в Кані Галілейській, і мати Ісусова була там. Також був запрошений весілля Ісус з учениками Його. Коли ж не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: «Вина немає». Ісус говорить їй: «Що мені тобі, жоно, ще не прийшов час?» Мати говорить словом, що скаже він вам, те зробіть. Було тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен міщав по двічі, по три міри. Ісус говорить їм: «Наповнили посудини водою і наповнили їх доверху». І говорить їм: «Тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля». І понесли. Коли розпорядник покуштував воду, що стала вино, а він не знав, звідки це вино, знали тільки слуги, набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: «Кожна людина спочатку добре вино подає, а коли вернуться, тоді інше, а ти добре вино збери та носи». Цей храм ви знайшли сьогодні як хлопець і дівчина, його ж будете залишати, як і чоловік і жінка. Ви сьогоднішній день приклоняли свої коліна перед святим Євангелієм, клали свої правиці і видавали обітницю, давали цю клятву любові, вірності, чесності, супружі. І що ви не залишите одного до смерті? Цю клятву видавали один перед Богом, перед своїми рідними близькими, перед своїми батьками. А найголовніше, що ви цю клятву давали перед Отцем Небесним. І, як говорить Святе Євангеліє, Святе Письмо, те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я бажаю, щоб це так було у вашому житті. Щоб Господь у свій час обдарував вас діточками, які будуть вам на радість, на подібну. Ви ж не забувайте звертатися до Нього по своїх молитвах. Не тільки, коли ви маєте потребу, щось просячи, але і дякуйте, щоб ви були у своєму житті разом з Богом, і Господь був у вашому житті і благословляв вас. І нехай Господь дарує вам щастя, здоров'я і збереже вас на многі і благі літа. Ліка, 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 ліка,
Шануйте, Господь,